У Максима троє дітей, а вдома з крану ні краплі води. Коли її повернуть, ніхто не знає. Сім'я із 5 чоловік, 90 літрів на 2 дні на основне. У мене є машина, да, у мене є син старший. А якщо він бабушка на 5-му этажі або на 9-му, живе якась, нікого родственника. У черзі можна застрягнути майже на 40 хвилин. Це джерело на околиці – єдине місце, де є можливість набрати води. А людей у Лисичанську – 80 тисяч. Через 2 дні, коли вода покінчається вся, от тоді в очереді починається. Післязавтра приїжджайте, тут буде 100-500 людей. Утім, аби дістатися сюди, потрібна автівка чи витримка. Пенсіонер, пан Віктор, купувати воду не може. Тож 20-літрова пляшка, тачка і 5 кілометрів пішки. Час 20. Мені вже взагалі надоело. Йолки, за цей год я ще не бачив такого. Більшість містян можуть розраховувати тільки на власні запаси, зроблені завчасно. Трошки запаслись, трошки, ну, на все ж не запасився. Літрів 20 в мене є, приблизно, в туалеті і питьовий 20. Сім'я, 3 чоловіка, да, на скільки, на сутки двоє хватить. Так, це жорстка економія. Не завжди за графіком приїжджають і машини з водою. Жителі спальних районів кажуть, цистерн комунальників взагалі не бачили. На цьому підприємці вже організували бізнес. Питну воду везуть із сусіднього Сєвєродонецька. Біля під'їздів утворюються черги. Що в кранах немає? Людям треба щось готувати, щось пити. Може, гості прийдуть, може, ти ще щось. Откуда ж я знаю? Мешканцям цих будинків не пощастило. Приватники затримуються. Цього разу люди розходяться по домівках із порожніми пляшками. Машина обламалася. Я інвалід, я ці баклажки таскати не можу. На другу добу без водопостачання не змогла працювати центральна котельня. Минулої ночі опалення зникло 50 тисяч містян. Уже ж стіни остилі. Не те, що хорошо, морозів нету. Якщо морози були б хоча б мінус 10, вже все, везде, всі комунікації полетіли по місту. Води нету, отоплення нету, безобразие. Чиновники кажуть, платити енергетикам те, що вони вимагають, наміру не мають і далі. У нас боргів на сьогоднішній день немає. Ми платимо енергосхід. И 2019 год мы закрываем в полном объеме. То, что долги старых периодов, данные действия сегодня компания «Лева», они есть юридически необоснованы и противозаконны. Люди ж розлючені, бо справно платять за комірне. Новий год підходить. І що делать? 83 года. Платимо, уже без дому нас платить. У мене ж переплата яка. Тим часом обладміністрації пообіцяли, вплинуть на сторони конфлікту, аби ті ввімкнули насоси до кінця доби. Максим Кондратенко, Наталія Шарай, телеканал «Донбас».